друзі, вітаємо вас! Нагадуємо, що ви дивитесь єдине прямоефірне ранкове шоу у Тернопільщини «Файний ранок» у студії Михайло Павлентий та Ірина Прокопишин. Та Ірина Прокопишин, у якої сьогодні день народження! У-ху! Друзі, це єдине прямоефірне захищене ранкове шоу, від якого ви точно не заразитесь ніякою заразою, тільки позитивними емоціями, перевіреною та якісною інформацією і добрим настроєм. Це «Файний ранок» на Суспільному мовнику. Вітаємо вас! Як ми анонсували на початку нашого ефіру, що сьогодні матимемо можливість поспілкуватися, власне, з Оксаною Кузьменко, яка зараз проживає в Австрії. Оксано, доброго ранку, раді тебе чути і бачити. Добрий ранок. Привіт. Розповідай, як твій настрій, а потім розпитаємо у тебе, як справи в Австрії із пандемійкою. Настрій чудовий, у нас сонячні дні. Прохолодні, але сонячні. Та нуджуся, навчаюсь онлайн. Так минають дні на кухні, кулінарні експерименти. Взялася за акварель, яка в мене вже засихала котрий рік. Словом, під час карантину підіймаються здалекої, з глибокої шухляди всі ті справи, якими не було часу займатися під час звичного ритму життя, так? Про карантин. Відколи, з якого числа у вас запроваджено? Ну, я думаю, вже 2 тижні як. Вже 2 тижні, так? Так. Нас ще цікавить такий момент, власне, чи є якісь адміністративні, можливо, і кримінальні, так, покарання, якщо люди не дотримуються карантину? Ну, так, звичайно, є. Наскільки я розумію, що якщо збирається група більше 5 людей, тоді можуть накласти адміністративну відповідальність, і ти маєш заплатити штраф. Наскільки я розумію, більше 2000 євро порушники мають сплатити. Але якщо людина йде за продуктами харчування в магазин або в аптеку, якщо це сім'я або група з 2 людей, то фактично ніякого покарання немає. Зрозуміло. Тобто є покарання на якесь таке просто неправомірне розгулюваннями вулиць і збором компаній більше скількох осіб? Більше п'яти осіб. Ну, насправді, коли була тепла погода, то такого неправомірного розгулювання було багато. І всі виходили з дітьми, з собаками, навіть літні люди, бо вже просто, мабуть, не витримували вдома, і плюс супер тепло було. От, і, ну, я вважаю, не дуже правильно зробили те, що біля нас закрили великий парк. Він огороджений стіною, і просто велетенський. І якщо б туди всі прийшли, то люди би розосередилися, там була б поліція. Ну, тобто, я думаю, можна було б якось цю дистанцію тримати. А так всі ходять навколо парку, як акули. Тобто перетинаються на такому маленькому клаптику цієї доріжки пішохідної. Тобто, я думаю, там більше ймовірність заразитися, ніж якби відкрили парк. Ну, це така політика, з якою я не дуже згодна, але, в принципі, я думаю, ті, хто керують парком, вони, мабуть, не дуже хочуть нести відповідальність, якщо на їхній території хтось заразиться, тому якось так. Що стосовно дитячих майданчиків, чи дозволяється батькам з дітьми прогулюватися і гратися дітям на дитячих майданчиках? Ну, вони всі зачинені. Так, як і у нас. Мене цікавить ще момент стосовно громадського транспорту, чи він курсує і чи є якісь певні обмеження стосовно проїзду в громадському транспорті? Курсує. Я бачила, є трамваї, правда, вони фактично не заповнені, і люди сидять на великій дистанції один від одного. Стосовно проблем немає взагалі з транспортом. Все працює. Все без змін. Громадський транспорт у вас абсолютно без змін і якихось таких обмежень, як у нас, до 10 чи до певної кількості людей немає. Наразі в нас є абсолютне обмеження, тобто громадський транспорт у нас вже не курсує відповідно для звичайних містян. Ну, я бачила ваше обмеження до 10 людей, коли напихалася ціла маршрутка, там, чи тролейбус і кондуктора випихали. Я не знаю, в якому саме місті, але
Та, така була, на жаль, реальність. Траплялися, на жаль, такі випадки. Оксано, стосовно інформування, як ви отримуєте, звідки черпаєте інформацію щодо перебігу власне карантину і взагалі звідки черпаєте будь-які повідомлення? Чи влада інформує через засоби масової інформації, чи все через соцмережі? Ну, я єдиним соцмережами користуюся Instagram і Facebook, але те, що стосується Австрії, в них є зараз прекрасний сайт охорони здоров'я, і там зараз є вкладка ціла про коронавірус, інформування ведеться. Ось, наприклад, зараз переді мною цифри, що інфіковано 4960 людей станом на сьогодні, на цю годину. І фактично 4763 з них – це середній стан важкості, і я так думаю, що вони перебувають вдома в самоізоляції, тому що 197 лише госпіталізовано і 20 в інтенсивній терапії. Зрозуміло. Оксано, розкажи ще, будь ласка, чи дає якісь рекомендації відповідно влада або ж медичні працівники жителям Австрії стосовно того, як власне діяти, коли у тебе є, наприклад, підозра на захворювання, коли у тебе є підвищена температура, яка послідовність дій? Та я думаю, така сама, як в Україні, телефонувати на гарячу лінію, потім звертатися до сімейного лікаря, і там вже або по тебе приїдуть, або ну стандартна схема. Учора ми спілкувалися із жителькою, вірніше, з тернополянкою, з українкою, яка тимчасово проживає в Сполучених Штатах Америки, і вона повідомляла, що владою створені спеціальні кардрайви, тобто це такі медичні, так би мовити, медичні обсервації на колесах, які у випадку інфікування, у випадку, коли людина повідомляє, що є певне побоювання того, що вона заразилася COVID-19, вони виїжджають локально до неї і вже там проводять обстеження. Чи у вас є якісь такі подібні, можливо, методи перевірки і обсервації? Ну, ініціатива цікава. Я вперше про таку чую. На рахунок Австрії я сказати не можу, на жаль, не володію інформацією. От, якби знала, я би сказала так. Не хочу спекулювати. Зрозуміло. Насправді, зрозуміло. Ти 100% з нами погодишся, що от карантин вніс певні корективи в наш звичний ритм життя, зокрема і школярі вже тепер не можуть навчатися, і студенти навчатися в звичному режимі. Як, власне, відбувається навчання, зрештою, і студентів, і школярів в Австрії? Ну, я зараз навчаюся, я студенткою, і, звичайно, карантин теж вплинув на мене. І ми майже одразу перейшли в такий онлайн-режим, це не було проблемою. І викладачі фактично на наступний день почали записувати відеоролики, надсилати нам з поясненням. Також у нас є Zoom-семінари, не відстаємо від трендів, зустрічаємося в Zoom. І фактично навіть наші групові роботи – це теж зараз Zoom-мітінги. І так, ми так працюємо віддалено, але нічого не змінилося, лише не вистачає такого комунікування звичайного між студентами під час перерви, але навантаження залишилося таким, як є. Так. І нас повідомила адміністрація університету, що ми продовжуємо в тому самому режимі і фактично, ну я не знаю, які події мають впливати на те, щоб ми не завершили вчасно цей семестр, хіба затягнеться дуже карантин, але наразі все під контролем і все йде по плану. Попередньо було озвучено, що, припустимо, у нас карантин триватиме до 3 квітня, у Сполучених Штатах ця дата 6 квітня. До якого числа оголошено карантин в Австрії? Спочатку до 3-го, а тепер перенесли до 13-го, але, наприклад, у нас в університеті і так мало бути 2 тижні канікул, то в нас зустріч запланована після Пасхи, все одно. Після Пасхи. Ще раз скажи, будь ласка, які ти настрої помічаєш в суспільстві і, зрештою, серед своїх знайомих? Чи є присутня паніка, чи все ж таки люди не панікують і розуміють, що все в будь-якому випадку буде добре? Тут паніка буквально 2 дні тривала, це коли змітали рис і туалетний папір. От тоді тільки перші такі дні, коли повідомили про закриття всього. Та потім все налагодилося і люди заспокоїлися, все вже є на полицях, все працює, ну окрім ресторанів там і тих всіх інших закладів.
громадських. Нормальні настрої. Ну, тут якось швидше приймають зміни. Mm-hmm. Ну, тобто, карантин то карантин. Ну, тобто, чи відчувається, чи відчувають громадяни та жителі Австрії певну таку повну безпеку від того, що і влада, і медичні працівники в будь-який момент напоготові, в будь-який момент можуть впровадити певні міри, аби забезпечити повну підтримку громадянам, які відчуватимуть якусь недостачу її? Ну, тут люди задоволені діями влади. Я читала опитування, 92% повідомили, що дії і політики правильні, які зробила влада. І вони оцінюють взагалі роботу Курца на 4,1 з 5. Угу. Тобто це дуже гарна оцінка, як на мене, дії влади. Ну, тобто тут люди почуваються в безпеці. Тут так завжди було. Ну, тобто медицина справляється. Не знаю, тут все чудово, як на мене. Хіба колапс виникне такий, що дуже багато вже потребуватиме госпіталізації, але, наскільки я знаю, великий такий виставковий центр обладнали на 900 чи 1000 ліжок. Ну, але наразі його не використовують, але вже все чекає. Якщо буде потреба, все є. Ну, ми сподіваємось, насправді, що такої потреби не виникне. Я сподіваюся, що не виникне. Ну, але я бачила відео з Іспанії, де люди лежали на підлозі в лікарні, тому що вже не було де їх розміщувати. Це дуже печально. Я сподіваюся, що ні в Україні, ні в Австрії такого не буде. Насправді, вже ні для кого не секрет, що в Тернополі не працюють заклади громадського харчування, але працює доставка. Хоча багато хто із тернополян каже, що і доставку потрібно заборонити, тому що є певна загроза так заразитися. Що стосовно доставки продуктів і доставки, зокрема, певної їжі в Австрії, чи вона скасована, чи працює? Наскільки я знаю, вона працює, але ми не користувалися доставкою. Я бачила на вулицях доставщиків, які розвозять, тобто вони на велосипедах, і так, я ще вчора їх бачила. Зрозуміло. Хочемо поговорити і про щось таке, зрештою, позитивне, хоча, в принципі, наша розмова сьогодні максимально позитивна. Так, почалась. Можливо, ти даси ж якісь поради стосовно того, що можна прочитати так, під час карантину, і, можливо, якісь фільми порекомендуєш нашим телеглядачам, які обов'язково потрібно переглянути. Так, пораджу. І один дуже класний позитивний фільм, який переглянула нещодавно. Підвищує настрій, заставляє задуматися, дуже легкий і позитивний. Називається «La Belle Époque», «Прекрасна епоха», французький, 2019 року. Дуже добре, що я його раніше не бачила. Просто як, не знаю, як бальзам на душу після цих всіх фільмів. Ну, «Зараження» я також переглянула. Його всі, мабуть, переглянули, так, останнім часом. Я думаю, так, це must have. От, і після того ця «Прекрасна епоха», ну, це один з найкращих поки що фільмів, які я бачила. Та, а читати, дуже сподобалася книжка Елізабет Гілберт «Місто дівчат». От, і також я набрала дуже багато журналів локальної історії. Фактично всі, що були в книгарні, є. Всі випуски змила. От, тому так. Такі будуть мої поради. Особисто мені не зайшов Фелікс Австрія. Та, я чомусь плювалася і кривилася. Я вже думала, може в кінці, але там щось. Ну, от такі мої будуть поради. Це те, що стане часом. Ну і плюс, якщо у вас були якісь хобі, пов'язані з рукоділлям, то це все можна відновити. Там вишивка, хрестиком, бісером, малювання, якісь такі речі, на яких раніше не вистачало часу, то от зараз це все можна робити. Можна надолужити і наздогнати. Оксано, ну і на сам кінець я не можу не запитати питання, яке насправді мене турбує від початку карантину. Чи є ажіотаж стосовно медичних масок, які у нас насправді неймовірно важко знайти, і громадяни вдаються до чудових ініціатив, починають діставати свої швейні машинки десь теж з полиць. Так, це якраз рукоділля. Якраз
рукоділля так з полиць і шити самотужки. Чи у вас є також ця проблема з масками, чи вони доступні? І чи був якийсь різкий скачок цін, власне, саме на ці засоби захисту? Так, масок в нас нема, рукавичок нема, папір є в маленьких кількостях і антисептиків немає. І скільки я не оббігала тих магазинчиків на районі, змили чисто навіть гумові рукавиці такі для пуцування, для роботи з хімзасобами, ну взагалі під нуль. І ціни в магазинах ні на що не змінилися. Я думаю, якби завезли нові маски, нові рукавички, ціни були б таки самими, але їх просто немає. Зрозуміло. І на рахунок ініціатив, то ну я так не дуже тут є в якихось групах місцевих на Фейсбуці, бо ще не дуже добре німецькою володію. Тому я не знаю, чи тут так виготовляють. От, але так, продажу в вільному нічого немає. Все. Ходимо так. Але ми переконані, що світ не без добрих людей. Абсолютно, зрештою, 100% знайдуться ті люди, які самотужки для когось, не тільки для себе, виготовлятимуть, зокрема, і маски. А ми ж нагадаємо, що ми спілкувалися з Оксаною Кузьменко, яка зараз проживає в Австрії. Оксаночко, дякуємо тобі, що ти знайшла час і з нами вийшла на скайп-зв'язок. В свою чергу бажаємо тобі берегти себе, бути здоровою і якомога швидше повернутися до нормального русла, в нормальне русло, до нормального темпу життя. Залишайся вдома, пам'ятай про свою безпеку і будь здорова. Так, навзаєм. Щасливо. Дякуємо. Друзі, а ми продовжуємо «Файний ранок». Не перемикайтеся.